Доброго дня, 13.30. На годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Депутати районної ради у Старокостянтинові скасували рішення про призначення директорки районної лікарні Олени Фурсової та оголосили конкурс на заміщення посади. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Світлана Поробок, яка була присутня на позачерговій сесії. За її словами, за звільнення Олени Фурсової з посади проголосувало 19 депутатів, один проти та двоє утрималися. На позачерговій сесії зареєструвались 23 депутати із 34. Нагадаю, сесію скликали з двох питань – скасувати рішення райради від 16 грудня 2019 року про призначення виконуючої обов'язки директора Старокостянтинівської райлікарні Олени Фурсової і оголошення конкурсу на формування конкурсної комісії на заміщення посади. Присутня в залі Олена Фурсова вважає, її призначили на законних підставах. Міський голова Микола Мельничук, якого Олена Фурсова звинувачує у тиску на неї, заперечує цей факт. Голова райради Михайло Яснюк на сесію не з'явився через хворобу. Подробиці розповість Світлана Поробок у наступних випусках новин. У 9 ОТГ Хмельниччини відновили навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання відновлено у ОТГ Слобідко-Кучиєвецький, Волочиський, Віттєвецький, Лісогринівецький, Вовковинецький, Городоцький та Колибаївський. До 5 лютого продовжено карантин у Кам'янець-Подільському районі та Нетішині. До 7 лютого продовжено у місті Кам'янець-Подільському. Нагадаю, сьогодні у всіх школах Хмельницького призупинили навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Наразі на карантині перебуває 166 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 20 населених пунктах, додає чиновниця. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся в обласному центрі. Захід пройшов у Хмельницькому сквері імені Кузьми Скрябіна. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменого. На вечері пам'яті музиканта виконав 15 композицій гурту «Скрябін», лідером якого був Андрій Кузьменко, каже організаторка заходу Анастасія Кришталь. Ми вшановуємо пам'ять патріота нашої рідної неньки України Андрія Кузьменка. Ми хочемо відтворити саме ту атмосферу, яка була в день його загибелі на Майдані Незалежності. Виступати буде гурт студентів музичного коледжу імені Заремби, інших навчальних закладів, шкіл, університетів і вуличні музиканти. Студент коледжу імені Владислава Заремби Максим Пуча виконав музичні композиції гурту «Скрябін» на скрипці. Я грав «Шампанські очі» і «Люди як кораблі». Кузьма Скрябін надихає мене. Він є такою особистістю цікавою, творчою. Він дуже гарна людина була. Відвідувач заходу Володимир Бурдін розповідає, нещодавно пізнав Андрія Кузьменка як автора книг. Андрій Кузьменко – свій чувак, завжди свій чувак. Тяга була цікава, в нього є пару книжок, є аудіокнига, начитана ним же, про армію, про своє життя, там цікаві книжки. Відвідувачка заходу Альона Мархайчук слухає аудіокниги Андрія Кузьменка. Дівчина каже, тексти сприймаються легко. Такою легкістю, напевно, до життя, що лишивши там все, зібравши останні сили, кошти, рванути за кордон за своєю якоюсь мрією маленькою. Це класно, це мотивує. Альона Мархачук пригадує, кілька разів була на концерті гурту «Скрябін». Я мала можливість бачити його живі виступи, і це людина, яка просто неймовірно заряджала своєю енергетикою тисячні зали. Я дуже рада, що в мене була така можливість. Думаю, що це людина, яка мала високі цілі. Думаю, ці цілі, якісь моральні принципи і цілі, що стосуються нашої держави, маємо нести далі, як пам'ять про нього. Андрія Кузьменка не стало 2 лютого 2015 року. Співак загинув у ДТП, повертаючись з Кривого Рогу. Андрій Гуменний, Олександр Вершевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!